Марафон «Єдині новини» триває. Продовжує його інформаційний випуск від команди СІТВ та СТБ. Окупанти розстріляли з танку офіс Міжнародного благодійного фонду «Карітас» у Маріуполі. Організація надавала гуманітарну допомогу та їжу. Загинули семеро людей, які саме ховалися в будівлі від вибухів, повідомили в організації. Це сталося ще 15 березня, проте інформацію оприлюднили лише зараз. Серед загиблих дві працівниці «Карітасу», особи інших п'яти людей наразі невідомі. Троє людей мають виражені ознаки отруєння бойовими хімічними речовинами, повідомив лідер Азову Андрій Білецький. В Азові заявили, російська армія використала проти українських військових та цивільних людей отруєну речовину невідомого походження. Отруту скинули з безпілотників, у постраждалих дихальна недостатність, запаморочення, головний біль, нудота та порушення рівноваги. Кількома годинами раніше російський пропагандистський сайт РІА Новості погрожував хімічними атаками Маріуполя, опублікувавши заяву керівника поліції так званої ДНР Басуріна. Бойовик заявив, що українських захисників Маріуполя заблокують на заводі «Азовсталь», а потім застосують хімічну зброю. За словами Андрія Білецького, хімічна атака не спричинила катастрофічних наслідків. Це говорить про те, що вони не можуть взяти Маріуполь, що вони не можуть взяти азовців, що вони не можуть взяти українських захисників. І через це вони впадають у відчай, і їм нічого не залишається, як у Першій світовій війні, тільки використовувати невибіркову заборонену зброю. Щоб там не було, Маріуполь переможе. Україна могла б деблокувати Маріуполь, якби отримала достатньо важкої зброї від міжнародних партнерів, сказав президент Володимир Зеленський. Він наголосив, щоб зупинити російську армію, нашій державі потрібні літаки, достатньо бронетехніки та артилерії. Наші збройні сили б'ють окупантів недоступною для російських військових мудрістю та продуманою тактикою. Але якщо говорити про необхідну зброю, ми все ще залежимо від постачання від наших партнерів. На жаль, ми не отримуємо стільки, скільки необхідно, щоб швидше закінчити цю війну, щоб повністю знищити ворога на нашій землі. Впевнений, що ми отримаємо майже все, чого потребуємо, але... Втрачається не тільки час, втрачається життя українців, життя, які вже не повернути. І це відповідальність тих, хто досі тримає необхідну Україні зброю на складах. Відповідальність, яка назавжди залишається в історії і залишиться. Як залишиться в історії і наша вдячність. Вдячність тим державам і тим політикам, які реально допомогли. Згадав глава держави і слова російських пропагандистів про можливість застосування своїми військами хімічної зброї у Маріуполі. Розглядаємо це максимально серйозно. Хочу нагадати світовим лідерам, що можливе застосування хімічної зброї російськими військовими вже обговорювалося. І вже на той час це означало, що потрібно реагувати на російську агресію значно жорсткіше і швидше. Зараз Європейський Союз почав обговорювати шостий санкційний пакет проти Росії. Час зробити цей пакет таким, щоб навіть слово про зброю масового ураження з російського боку більше не пролунало. 1700 українців полонили росіяни. Йдеться і про військових, і про цивільних. Про це повідомила віце-прем'єрка Ірина Верещук. З них 500 – це жінки. За словами Верещук, полонених українців голять наголо і щодня змушують роздягатися для оглядів. Чергові факти звірств та катувань мирних мешканців після звільнення виявляють у селищі Вільхівка, що під Харковом. Після зачистки населеного пункту від окупантів знайшли цілу родину, яка згоріла живцем у підвалі. Українські армійці виявили також і тамтешнього фельдшера. Із зав'язаними за спиною руками чоловіка застрелили. Саме селище зруйноване вщент. Там, як і в сусідній Малій Рогані, немає світла, води та газу. Донецька траса. Кілька тижнів вона контролювалася російськими військами. Це найближче передмістя Харкова. На в'їзді до селища Мала Ругань на замінованому узбіччі повалений вказівник. Через дорогу ще один вже з жовто-блакитним стягом. У посадці поряд вояки розбирають на запчастини ворожу вантажівку. В даний момент нам потрібен каток.
задній. Щоб на второго на поставити на ход, і щоб був, щоб він працював на нашу армію. Щось ще можна забрати, може? Та такого тут нічого нету, треба тот на ход поставити. Тот більш-менш цілий. Уздовж посадки купа російської техніки. Відстріляні тубуси, згорілий безбашти танк, неподалік скривавлені ноші. Тут були укріплення російського війська. Вкопалися добряче, встигли навіть бліндажі спорудити. Ну, от знайшли теж в бліндажі, от це ж. Все, що осталось. Порожня коробка від коньяку, російські однострої, чомусь дитячий наплічник, сухпаї воєнторг, багато пігулок, здебільшого знеболюючі. Що там розказували? Навчання три дні. У лютому росіяни кепки не носять. Це літня форма. Все вони готувалися, все вони планували. Ну так не буде, як вони планували. Ми їх знищимо, вичистимо. У них єдиний шанс втекти з України, хто ще живий. І хтось доживе до трибуналу, який неодмінно буде. На шевроні напис «Красносільське» – це 138-ма гвардійська мотострілкова ордену Леніна бригада. Місце дислокації – Ленінградська область. Це яблуневі сади під Харковом. Бачите, молоді деревця. Утім, коли сюди зможуть повернутися фермери, аби доглядати за саджанцями, невідомо, бо тут усе заміноване. У самому селищі і досі немає ні світла, ні води. Тутешня фермерка показує, що наробили окупанти з її господарством. Гатили фугасними бомбами. Племінний хряк, якого я з Сум привезла. Я тільки закрила отак вуха, почула, як вони кричать. І сама там стояла, кричала не своїм голосом. Живцем згоріло 120 голів худоби. Ось чоловік розбив трактором стіну, і ми почали їх витягувати, цю вже скотину. Пані Любов сама і зоотехніки, ветеринар. Нар виходжує тепер своїх поранених телят. А це він опечений чи поранений? Ні, це рана. Це не опечене, це я ахтіоловою мазю мажу і колю йому кожен день. І он в нього осколок ще. В іншому сараї показує вцілілих, аби напоїти худобу, ходили по воду на річку. Кілька тижнів окупації пані Любов годувала все село, возила людям м'ясо, молоко, їздила по хліб. Там ми їдемо під бомбіжками, хоч русські були, я їздила. Ну, русським приходилося на цим давати по блоку сигарет. Їздила, купляла. Увесь цей час тут на фермі не припиняли роботи ані на день. Ось півтора місячні, недільні, вчора народилося двоє. О, кожен день роди в нас отаке. Так, що це під бомбіжками? Під бомбіжками ми нікуди не можемо, я в місті з людьми тут живемо. Марія Малевська, Олександр Бринза та Ігор Тамбієв. Програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Усі спроби росіян просунутися вглиб України безуспішні. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил. Кажуть, аби покращити свої позиції на Південно-Бузькому напрямку, окупанти намагаються закріпитися на адмінкордонах Херсонської області. Серед місцевого населення там ширять агітматеріали з викривленою інформацією про хід боїв і закликають приєднуватися до російських телеграм-каналів. На Луганщині, щоб поповнити бойові втрати, окупаційна влада оголосила нову хвилю мобілізації. До лав війська збирають чоловіків віком до 65 років. Солдати Збройних сил Росії проводять рейди на підприємствах і заводах, силою забирають до військкоматів тих, хто не хоче служити. Внаслідок російської агресії українська економіка вже зазнала збитків до 600 мільярдів доларів. Такі оцінки надає профільне міністерство та Київська школа економіки. В цю цифру входить припинення інвестицій, відтік робочої сили, додаткові витрати на оборону та соціальну підтримку. Лише прямі збитки, тобто задокументовані руйнування інфраструктури, склали 80 мільярдів доларів. Зокрема, за 47 днів війни пошкоджено, зруйновано або захоплено щонайменше 23 тисячі кілометрів доріг, 37 тисяч квадратних метрів житлового фонду, понад 300 дитячих садочків, більше 500 закладів освіти, 200 медзакладів, майже 150 заводів та підприємств, а також щонайменше 54 адмінбудівлі, 277 мостів та мостових переходів, 10 військових аеродромів, 8 аеропортів та 2 порти.
Єврокомісія працює над російським нафтовим ембарго. Про це сказав міністр закордонних справ Ірландії Саймон Коуні перед початком засідання глав МЗС Євросоюзу в Люксембурзі, де вони обговорювали наступний, шостий пакет санкцій проти федерації. Верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель підтвердив, що в питанні запровадження санкцій щодо постачання російських енергоносіїв першою на черзі буде нафта. Днями він заявив, що ЄС виплатив Росії 35 мільярдів євро за енергоносії від початку війни, в той час як Україні виділив лише 1 мільярд на оборону. Важливо підкреслити різницю між нафтою і газом. У 2021 році рахунок за російську нафту був у четверо вищим, ніж рахунок за газ. Ми говоримо про 80 мільярдів євро та 20 мільярдів відповідно. Тому важливо розпочати з нафти, вона дорога і її простіше замінити. Ми знаємо, що Єврокомісія зараз працює над майбутнім санкційним пакетом, і він включатиме нафту. Євросоюз витрачає сотні мільйонів євро на імпортовану з Росії нафту, і це, звичайно, є внеском у фінансуванні цієї війни. І ми повинні це припинити. Італія, аби зменшити залежність від російського газу, уклала угоду про збільшення на 40% імпорту блакитного палива з Алжиру. Як повідомляє Reuters, це перша велика угода італійського уряду на шляху до пошуку альтернативних джерел постачання газу. Окрім Алжиру, Рим звернувся до багатьох країн, зокрема Конго, Анголи, Азербайджану і Катару в спробі позбутися російської газової залежності. З перших днів повномасштабної війни проти України Кирило та Оксана рятували поранених у рідному Маріуполі, оперували під обстрілами в Потрощині окупантами лікарні. Після захоплення будівлі були заручниками рашистів і лише дивом вирвалися з пекла. Нині подружжя медиків працює в одній з лікарень на Волині. Було відчуття розпачу, у нас не було зв'язку. І це, мабуть, було саме таке найгірше, тому що ми були відірвані від навколишнього світу. Ми не знали новин, ми не знали, що відбувається, ми не знали, чекати нам на допомогу чи не чекати. Те, що пережили за 20 днів фактичного знищення Маріуполя, вони ніколи не забудуть і не пробачать. Подружжю медиків Кирсанових по 29 років в обласній лікарні інтенсивного лікування пропрацювали 6 років. Оксана за фахом анестезіолог, Кирило – уролог. Та з перших днів наступу рашистів почали оперувати. Рятували життя скалічених бомбардуваннями мешканців. Це мій перший досвід, військовий такий досвід, військова хірургія. Привозили і дітей, хлопчиків, дівчат, яким по 7, по 8 рочків, по 6 рочків. Було дуже багато ампутацій, як і нижніх кінцівок, так і верхніх кінцівок. Було дуже багато поранених осколочними ранами. Медики працювали під постійними обстрілами, просто на межі людських можливостей. В лікарні не було ані світла, ані тепла. Через вибиті шибки операційно замітало снігом. У таких умовах виконували понад 30 операцій на день. Кожен ранок ми прокидались від все нових авіаударів. О 4-5 годині ранку ми чули, це був як наш будильник. Найтяжче, каже Оксана, було дивитися на муки скалічених дітей. Лікарка приймала пологи у жінок, яких перевезли з розбомбленого окупантами пологового будинку. Одну з пацієнток врятувати не вдалося. Ми навіть не могли подумати, що вони можуть скидати авіабомби як на третій пологовий будинок, так і на драмтеатр. Тобто вже після цього зрозуміла, що їм не шкода там людських життів. 12 березня окупанти захопили лікарню, медики взяли у заручники та тримали 8 днів. Та їм таки вдалося втекти. Лікарі бігли 20 кілометрів до траси, де їх підібрали люди, які власним транспортом виїжджали з окупованого міста. Ми так втікали з 15 березня, 11. Це вибух був якраз? Так. Це ми перший день побачили, коли ми вже вийшли на вулицю, побачили місто, ці зруйновані будівлі, згорівші, цих людей, які просто вже відчаї. Родина із сином дісталася Волині, знайшли житло і роботу в одній з районних лікарень. Усе, що вдалося вивезти з Маріуполя, це документи та сімейний альбом.
Квартира Кирсанових згоріла. Подружжя вдячне українським оборонцям і вірить у нашу перемогу. Азовці, вони дуже сильні хлопці. Я так люблю нашу Україну, я так люблю всіх людей, які тут живуть. І я хочу, щоб наші страждання вже скоріше закінчились. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.